21 березня 2019 року до Московського відділу поліції від місцевого мешканця міста Харкова надійшло повідомлення, що на території 3-го міського кладовища по вулиці Академіка Павлова він знайшов трупи немовля, які знаходився у поліетиленовому пакеті. Виїздом на місце пригоди, інформація підтвердилась, був знайден труп немовля у поліетиленовому пакеті, проведено огляд місця Події. На теперішній час призначені експертизи з метою встановлення е, обставин е, смерті, е, віку, немовля е, та інших обставин. Е, на даний час дана подія внесена до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 115, новмисне вбивства. Тривають слідчі дії.